Нервові зриви, емоційні гойдалки та вибухова агресія. Кожен із нас це частіше може це відчувати. Одна з причин – спека. Зіткнулася із таким дніпрянка Ірина. Каже, любить літо, проте тяжко переносить спекотні дні. Під час них, ділиться, з'являються задуха, роздратування та дискомфорт. Утім, жінка знає, як заспокоїтися. Я, коли мені дуже жарко, то я йду в душ. Душ контрастний і заспокоююсь. Із проблемою раптової агресії під час спеки зіштовхувалися і інші дніпряни. На мене впливає спека в плані втоми, і я не дієздатна під час спеки. Плохо. Переношу, но я себе говорю, главное не стреляю. Бісило все так. Особливо, коли треба виходити з собакою, гуляти під самим сонцем. Точно. Звідки ж береться агресія? Психологи пояснюють, таке можливо через дискомфорт. Взагалі фізичний дискомфорт, він буде впливати на психічний стан. Якщо людина відчуває фізичний дискомфорт, то вона буде шукати, куди це можна винести. А якщо холодно, можна щось додаткове вдягнути, коли жарко, то змінити якби нічого не можна, і через це може бути підвищення певних емоцій, скажімо так. Аби не піддаватись внутрішній агресії, психологи радять запитувати себе, чому вона виникає. А про що ми взагалі будемо конфліктувати? Да? Про що ми зараз говоримо? Чи дійсно ця ситуація настільки цінна, настільки важлива і так далі? Дуже гарно, коли ми виділяємо, про що ми говоримо. Також зняти стрес може допомогти спеціальна кімната гніву. У ній можна трощити посуд битами або кидати пляшки у стіну. Одна з таких працює і у Дніпрі. Її співзасновниця розповідає, послуга має попит. Навіть задля цієї мети люди приїжджають до нас з інших місць. І нам іноді дуже чуттєво нести цю місію, коли люди дійсно залишають тут всі свої проблеми, проходять через цей стан емоційно, але потім дійсно залишають нам такі приємні відгуки, що ми їм допомогли. Позбутися агресії у такий спосіб вирішив і я. Також, кажуть фахівці, у спеку слід не забувати про правильний одяг із натуральних тканин і бажано світлих кольорів. А ще носити головні убори та приймати прохолодний душ. Завдяки таким порадам, додають, у агресії не залишиться жодних шансів. Даниїл Приходько, Данила Варава, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».